Здравствуйте. Вони вперше у житті бачать зірку світового масштабу. Андрій Пятов тисне руки гостям з Маріуполя. Ми не зустрічалися ще зі зірками. Тому як-то дуже приємно. Зустріч віч на віч, радість і для футболіста. Адже життя на дистанції не минуло й гірників. У нас також була дистанційна заняття з тренерами. Просто у нас нагрузки вже більше тяжелее, більш ціленаправлені. Нарешті фізичні навантаження на свіжому повітрі і майстер-клас від одного з найуспішніших голкіперів країни. Приємно дуже, взагалі. Максимально пойти і от зараз побігати, це взагалі у нас давно такого не було. А для дітей це ж зарядка. От у мене діти теж люблять там з мамою поділити якісь там присідання, все там теж активне. Зустріч була організована фондом Ріната Ахметова у межах освітнього проєкту «Діджитал Фізрах», в якому брав участь Андрій Пятов. Усі охочі в себе вдома можуть виконувати фізичні вправи завдяки роликам за участі відомих людей. Якщо ти не будеш слідити за своїм, за не робити упражнення якісь фізичні, то тяжело там з чимось боротися, з якимось недугами. Тому спорт я сам прививаю своїм дітям, вони у мене дуже активні. Спасибо фонду Рината Ахметова. Правда, дуже приємно було так вийти. Ну, коли ми ще сюди приїдемо? Шахтар, взагалі круто. Фонд Ріната Ахметова започаткував освітні проєкти відразу, коли стало зрозуміло, що вдома дітям доведеться проводити багато часу. А нещодавно фонд та Інститут модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України підписали меморандум про співпрацю. Одним із перших заходів у рамках спільної угоди стане запровадження конкурсу есе для школярів на тему «День, коли для тебе почалася війна». Його проводитимуть у рамках проєкту «Один день», ініційованого музеєм фонду Ріната Ахметова «Голоси мирних». Конкурс приурочен к Международному дню мира. Его участники – ученики среднеобразовательных учебных заведений, специализированных школ, гимназий и лицеев. Лучшие работы конкурсантов будут размещены на сайте музея фонда Рината Ахметова «Голоса мирных». Це дуже правильна, цікава така соціальна ініціатива з боку фонду Рината Ахметова. У нас в країні є велика кількість сімей, які покинули свої домівки на сході і переїхали в інші регіони України. І саме от кожна родина – це невеличка якась там історія. Спрямовані наші дії Міністерства освіти і фонду Рината Ахметова підтримати ці сім'ї, почути їхні історії. Найкращі історії почує вся країна. Музей «Голоси мирних» – це джерело правдивих сповідей про війну на Донбасі. На сьогодні їх зібрано вже понад 2000. Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».